В момент, коли уся Україна спостерігає за відомим чотирилапим піротехніком Патроном, у затінку залишаються сотні розумних песиків. Хоча назвати їх просто песиками важко, адже це справжні герої, які безстрашно допомагають нашим спеціальним службам. Таких готують і у кінологічному центрі ГУНП в Житомирській області. Собака не продасть нікого. Собака довіряє повністю кінологу. Кінологу собаці. Ось так лагідно про своїх підлеглих говорить кінолог Юрій. Зараз він виховує 3 чотирилапих – 2 ювчарок та лабрадора. Кожен з них виконує різні завдання. Дана собачка – породи німецька вівчарка, звати Альфа, 1,5 года їй, яка навчається, працює по пошуку зброї вибухових речовин. Ця собачка тренується вже близько з переривами 3 місяців. У спілкуванні з собачками головне, каже кінолог, особистий підхід, адже кожна тваринка – особистість з власним характером. Загалом у центрі 25 тварин різних порід. До прикладу, це Джек Рассел Харлі, яка спеціалізується на пошуку наркотичних речовин. Однак слухається вона не всіх, лише свого кінолога. Харлі, голос! Харлі ще новенька у цій справі та тренується лише 3 місяці. Однак вже вдало виконує команди та з першої спроби знаходить наркотичні речовини у приміщенні та спеціальних навчальних коробках. Власниця песика згадує їхню першу зустріч. Каже, обирала найактивнішу. Приїхала до хазяйки на квартиру. Хотіла вибрати саму таку, саму грайливу, саму апортировочну собаку. Апортика з собою ми не взяли. Ми з чоловіком приїхали, взяли краплі для глаз у нас були. Ми їх просто кинули, і хто перший побіг і забрав, того ми і забрали. Головна зброя усіх песиків – нюх. Тому під час тренувань використовують різні аромати, аби на місцевості чотирилапі могли точно відчувати різницю. До спеціальних ящиків кладуть речі з різними запахами, які можна зустріти у повсякденному житті та які зможуть відволікти пса. Серед них і дезодоранти, і корм, і багато іншого. Та наших експертів не обдурити. Вони відразу знаходять те, що їм потрібно. Ось так Альфа швидко виявила зброю у коробці та обережно вказала на неї кінологу. Адже саме ця собачка відповідає за пошук вибухонебезпечних предметів. А ось її мама займається вже іншою роботою. Така собі, скажімо, сімейна справа. Дана порода німецька вівчарка, звати також Альфа. 6 років, працює по сліду порушника або як нас грибники ходять по гриби, ми шукаємо, їздимо грибників. Також ж вона працює по затриманню правопорушника на охорону. Загалом у кінологічному центрі готують собак у багатьох напрямках. Слідова робота, пошук наркотичних речовин, пошук трупів, решток людей, пошук зброї вибухівки. Зараз, як кажуть у центрі, виїздів поменшало. Однак актуальнішими стали пошуки людей. Та в будь-якому випадку наші чотирилапі герої справляються з усім та готові до різних умов. Тож не лише патроном може похизуватися Україна. Катерина Волкова, Юлія Цткевич, телеканал СК1.